Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 3 лютого, понеділка. Сьогодні у випуску. Суми на першому місці у всеукраїнському рейтингу виконання дохідної частини бюджету. На стоп Майдану в Сумах зібралися понад 1500 мешканців області. Народна артистка України, режисер-постановник театру для дітей та юнацтва Олександра Сокол святкує ювілей. Суми на першому місці у всеукраїнському рейтингу виконання дохідної частини бюджету містами України. Навіть попри часткове недовиконання кошторису та борги з боку підприємств обласного центру. Перший місяць нового року позаду міське управління фінансів підраховує надходження до міської казни. У фінуправлінні кажуть, похвалитися нічим. За 19 днів надійшло 42,4 мільйона гривень, власники закріплені, складає 30,8 до плану на перший квартал, згідно тимчасового розпису. Недовиконання 1,185 мільйона, і знову наперед нам зарахували ПДФО 3,6 мільйона. Не кращі справи у міському управлінні соцзахисту, заборгованості підприємств лише збільшуються. Збільшилась по 8 підприємствам заборгованість в сумі 945 тисяч гривень. А також знову з'явилися борги в державному підприємстві «Облавтодор» і «Сумський райавтодор». Це загальна сума 329 тисяч гривень. Крім цього, «Електроавтотранс» теж за грудень місяць збільшила заборгованість на 566 тисяч гривень. Попри складну ситуацію, в реальності цифри тішать. Виявляється, інші обласні центри до сумських бюджетних показників не дотягуються. Так, у Кіровограді, який за територію вдвічі більше, Сум прибуток від податку та оренди на землю вдвічі менший. По збору податків міста Суми, податки, які закріплені, наші, впереді планети всієї. Донецьк на людину в перерахунку відпочиває, наприклад. Я вже не кажу про Чернівці, там, Тернополь і інші. Місто Суми працює по збору місцевих податків ліпше всіх, краще всіх в Україні. Щоб всі розуміли, хто кормить Україну. Гроші Суми заробили здебільшого завдяки оренді та продажу майна і земель громади. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Прапори Євросоюзу з флагштоків обласного центру зняли вандали, а не міська влада. В цьому на апаратній нараді запевнив міський голова Сум Геннадій Мінаєв. Некоторі представники громади, яких на бігбордах правильно називали «бидло сумське», нам іспортили два флагштока і зняли флаги Євросоюзу. На Покровской площади, возле памятника Сахара в сторону гостиницы «Украина», там нет у нас флага и сломан механизм. И возле галереи на Соборной 27. Сумчане, которые живут в Киеве, один с фамилией, похожей на мою, купили нам резервные флаги. Поэтому возьмите и повесьте сегодня же. И прошу прекратить истерию насчет флагов Евросоюза. Никто их в городе Сумы снимать не будет. Пока я міський голова, они будут висеть. Понятно всем? З'явиться прапор Євросоюзу і в залі засідань на Горького 21, де останні тижні через заблокування приміщення на площі Незалежності проводяться апаратні наради, сесії та виконкоми Сумської міськради. Стоп Майдан у Сумах. У суботу більше 1500 мешканців області зібралися на площі Незалежності, аби сказати своє «ні» протистоянню та революціям. Під час мітингу його учасники розібрали барикаду, яка блокувала вхід до Сумської облдержадміністрації. Незважаючи на мороз, більше 1500 людей з різних куточків Сумщини приїхали до обласного центру, аби взяти участь у мітингу «Стоп Майдан», організованому громадським блоком «Порядок». Учасники заходу пояснюють, виступають за закон та стабільність і закликають опозицію рахуватися з їх думкою. Надоело смотреть на этот безлад в країні. Дуже. Що зробили з Києвом? Що зробили з Майданом? Даже немці були у власті і то такого не творили. А що ж ми ж люди? Ми українці. Нас призивають в громадянській війні.
Разве это правильно? Опомнитесь, люди! Мы приехали отсюда, с Великого Бобрика, приехала громада. Незалежності від якої партії там чи що то таке. Ми приїхали сюди іменно показати, що ми теж народ, ми теж люди, бо вони, які на майданах, проголошують, що ми тільки народ, ми люди, люди ми всі. І з усіма треба вважатися. Щоб закінчилося це все, щоб все було так, як воно було все раніше. Київ, який він був красивий, Київ, а зараз на що він став похожий? 370 квадратов плитки они сняли, выкинули. Куда они ушли? И что? Кто это будет восстанавливать? Они? Не будут они это восстанавливать. І треба встановлювати це все. Перед мітингуючими виступали представники різних громадських організацій, засуджували радикалізм опозиції та закликали до мирного вирішення політичної кризи. Мене удивляє позиція удара, позиція батьківщини, яка підтримують ідеологію свободи, ідеологію неофашизму. Мене удивляють ті грандоєди, які за подачки от Соединенных Штатов Америки, Европейского Союза, призывает людей выйти на Майдан. Да, вышли на Майдан. Но что и к чему они призвали людей на Майдане? Только убрать правительство. Під час заходу перед мітингувальниками з'явилася представниця однієї з опозиційних партій. У руках тримала плакат з написом «Ваші руки у крові». Учасники заходу обурилися. Мои руки в крови. Раз вы за эту власть и раз вы не осуждаете за это, то вы... Голова громадської організації «Честь імею» Микола Чевашов закликав людей навести на Сумщині порядок. Почати запропонував із площі Незалежності. Ви за порядок в Сумах или нет? Кто за порядок, поднимите руку. Опустили. Я вам благодарен. А раз вы за порядок в Сумах, у меня маленькая пропозиция. Давайте с сегодняшнего дня будем наводить порядок у нас в городе Сумы. Не будем ехать в разные области у себя в Сумах. И начнем это с разбора вот этих мешков и отправки их в автономную Львовщину. Учасники мітингу розібрали барикаду із мішків, яку раніше встановили прибічники Євромайдану, блокуючи тим самим вхід до Сумської облдержадміністрації. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ. Через погіршення погодних умов на Сумщині працівники МНС розгорнули пункти обігріву. Допомагають рятувальникам соціальні працівники, які опікуються людьми похилого віку. Поки сумські синоптики прогнозують за вікном мінусову температуру, в кожному куточку Сумщини працюють пункти обігріву. Сьогодні їх нараховується понад 400, а це, запевняють рятувальники, більше, ніж минулоріч. Лише будь готовим. По району, по сільським радам розвішані об'яви, люди ознайомляються з тим, з тою чи іншою ситуацією, допустимо, з зміненням температурного графіка, там, режиму. У селі Голубівка Лебединського району летальних випадків та обморожень не зафіксовано, запевняє сільський голова. Говорить, усе завдяки фахівцям, що працюють у пунктах обігріву. На сьогоднішній день один з пунктів обігріву знаходиться у Голубівському ФАПу. Там при зверненні у нас працюють добрі фахівці, і вони показують добру допомогу. Хто прийде виміряти тиск, хто звернеться за допомогою, все надається вчасно і якісно. Тут відкриті двері без вихідних і перерви на обід. Цілодобово приймають будь-кого, хто потерпає від негоди. Поштарів, рибалок або перехожих селян. На столі гарячий чай, кава та печиво. Відвідувачі говорять, в гостях у рятувальників як вдома. Я гуляю з дитинкою на подвір'ї. Я зайшла, попила чаю і погрілась я і моя дитина. І ми можемо довше погратись на вулиці. Додалося роботи і соціальним патрулям. З настанням холодів їх чекають чи не в кожній оселі. Сніг відгортаємо, саме головне – це вода, хліб, ну, газ платимо, світ платимо, виписуємо напої, все оце, продукти. Самі пенсіонери задоволені. Кажуть, помічники завжди у нагоді. Люба не обіжає? Люба? Ні, Люба тричі на тиждень ходить. Що заказують, чи виписати, чи принести хліба, що там мені ще купить. Люба посіда мені купує і приносить.
За словами очільника Сумщини, випробування холодом регіон витримує. Задача, которую я поставил сегодня на обратном совещании, это всем руководителям любого уровня, начиная от сельских голов и кончая моими заместителями, они должны ежедневно контролировать работу пунктов обогрева. Такая же задача поставлена и правительством, потому что мы прекрасно понимаем, в сегодняшних погодных условиях это одно из возможностей наших граждан сохранить свое здоровье. Робота соціальних працівників і рятувальників в пунктах обігріву триватиме, доки не відступлять морози. Ніна Паустовська, Сергій Матенко, АТВ. Народна артистка України, режисер-постановник театру для дітей та юнацтва Олександра Сокол святкує ювілей. На сцені театру іменинницю вітали колеги, шанувальники та друзі. Всі, хто вдячні за довершену гру і щире почуття гумору відомої сумчанки. Вона могла стати співачкою, журналістом, хормейстером, але обрала театр, якому не втомлюється служити понад півстоліття. Майбутня народна артистка України народилась у Недергайлівському районі. Шкільні роки провела у Ромнах. Була відмінницею і гордістю школи. Співала в хорі, брала участь у численних фестивалях. Фах здобувала в Харківському інституті культури на факультеті режисури. Після закінчення вишу потрапила в театр імені Щепкіна, де працювала майже 35 років. Потім викладала театральне мистецтво в студії Шпаківня Палацу дітей та юнацтва. А з 2001 року радує сумчан постановками у театрі юного глядача. Тут на рідних підмостках влаштувала і свій творчий вечір, куди з'їхалися шанувальники, колеги і друзі. Я той самий мучитель, який мучить актерів. Я режисер, з яким... приходилось Александру Михайловичу встречаться и страдать от меня. С таким опытом человеку нужно только здоровье для того, чтобы воплощать свои замыслы, свои желания творческие, свои амбиции. Міні-спектакль, біографічний фільм, бесіда з глядачами, привітання від митців і творчих колективів. Саме так актриса і режисер відзначила свій ювілей. Я чувствую колосальну усталость. Просто мы, во-первых, вы понимаете, что выбрана несколько необычная форма проведения этого, и мы очень переживали, как это все, как на все это прореагировала публика. Народ пришел, несмотря на страшный мороз, когда говорят, собаку хороший хозяин не выгонит. І хорошо, що було людей, що я надіюсь, що вони нас поняли. Іскрометний гумор і безпосередність – за це її полюбили не лише як професіонала, а щирого друга, доброзичливу, завжди усміхнену людину. Протягом десятиліть самовідданої праці на сцені оптимізм і жіночий шарм завжди при ній. Довга черга бажаючих сказати теплі слова іменинниці – красномовний доказ всенародної любові і шанування. Ярослава Тюбка, Сергій Метенко, АТВ. Додому з медалями. Гравці національної збірної України поділилися враженнями від поїздки на чемпіонат Європи. Два з індор-хокею, де завоювали золото. Перемога дала право сумським хокеїсткам, а саме з них складається збірна, знову грати у вищому дивізіоні, а також кваліфікуватися на чемпіонат світу 2015 року. Ми вместе. Да. Ми сила. Да. Боротися будемо. До кінця. Цей девіз ми завжди произносили перед игрой. Он настраивал нас на победу. Он устанавливал между нами связь, благодаря которой мы выигрывали. Укреплял наш боевой дух. І хоча зараз вони не стримують щасливих емоцій, коли треба, вміють бути зосередженими. Ігровою дисципліною українок, розповідає їх тренер Світлана Макаєва, іноземні клуби були відверто захоплені. Наверное, как всегда, командный дух сыграл свою роль. Подготовка, конечно, очень, очень серьезная была подготовка. В первую очередь мы компенсировали физической формой. Ну и, не знаю, неуемное желание, дисциплина. И поразило, по-моему, это там всех поразило и покорило. Поэтому то, что они все сумчанки, то, что они все с одного клуба, и все они знают, чего хотят, оно все-таки дает себя знать. Не підвести команду відповідальну мить. Цього вони прагнули більш за усе. Аліні Фадієвій та ще чотирьом юним хокеїсткам вперше довелося відстоювати честь збірної України на престижному міжнародному турнірі. Ну, коли я йшла на пенальті, я думала лише об одному.
как бы отбить, и чтобы команда была меньше пропущена. Ничего. Наступного разу випробування індором сумчанки проходитимуть наприкінці лютого у французькому Камбраї. Конкуренцію в боротьбі за Кубок європейських чемпіонів українські збірні складуть команди Австрії, Іспанії та Німеччини. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. А на цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А вже за мить для вас прогноз погоди і гороскоп. До зустрічі!